У эфіры рацыя ці магчымы пералом у Беларусі ды таксама ва ўкраіне на сувязі са студыяй украінскі сацыёлаг ды аналітык Дмітрый Храмакоў, які займаецца беларускай тэматыкай. Добры дзень, вітаю вас. Вітаю всіх. Пуцін учапіўся за Беларусь, таму вядомая справа, ён будзе зацікаўлены, каб нават калі не стане Лукашэнкі, некага свайго чалавека прапіхнуць на пасаду ў Беларусі, так? Як вам бачыцца, вось вельмі залежная Беларусь зараз ад Пуціна і Александр Лукашенко вельмі залежны зараз? Ці ўсё ж такі ёсць у характары Александра Лукашэнкі ўзяць і пайсці ў нейкі іншы бок, выгадны для яго таксама? Питання суверенітету Білорусі вже лежить в Кремлі. І питання про Білорусь будуть вирішуватися в даному випадку без участі Білорусі. Ну так, але Лукашенко такі сёння выгадны для украінскага кіраўніцтва, бо прынамсі ведае, што ад яго чакаюць. Лукашенко сьогодні для України не має ніякого сенсу. Він не є суб'єктом для України, з яким можна про щось домовлятися. Це людина, яка не контролює ані свою територію своєї держави, він не контролює кордон, він не контролює виконання конституційних зобов'язків самої держави. Тобто з моменту 24 лютого 2022 року в Білорусі як держави, як конституційної держави, Конституції Білорусі для українців не існує. І Лукашенко не є державним суб'єктом, з яким можна про щось домовлятися. Це просто гауляйтер, який тотально залежить від Кремля, і він не веде особистої політики. Він є лише провідником кремлівської політики в цьому регіоні. І ми це дуже гарно розуміємо. І тому для України Лукашенко не є суб'єктом, з яким ми можемо вести хоч якусь розмову про те, що буде відбуватися на його території. Ну вот Расійская Федэрацыя сёння безумоўны вораг Украіны. Я раблю вось акцэнт на слова безумоўны, а Беларусі. Білорусь не є безумовним ворогом, але вона є співучасником агресії. І, скажімо так, безпека Білорусі сьогодні залежить не від Лукашенка або Росії. Вона залежить від волі українського керівництва наносити чи не наносити превентивні удари по території Білорусі, по об'єктах, які створюють загрозу військову для України. І це українська добра воля для того, щоб не порушити якихось відносин саме з білоруським народом, не з Лукашенком, а з білоруським народом. Це наш кредит довіри до Білорусі, які принаймні поки що не є активними учасниками цих військових дій. Але ж, повторюсь, українці не будуть рано чи пізно, і в який момент це вийде, коли ми порушимо цей принцип. Ніхто не знає, коли загроза з території Білорусі стане для нас критичною, ми маємо всі права і можливості нанести превентивні удари по об'єктах Російської Федерації, по скупченню військ Російської Федерації на території Білорусі. І тут питання в тому, чи готує нинішній білоруський режим, білоруський народ до того, що це може статися. І як білоруський народ відреагує на такі удари? І чи розуміє він, що сьогодні створюючи загрози для України, Лукашенко ставить під удар саме білоруський народ. І що він створює загрозу для свого народу. Вот я помню, былі такія размовы, што Украіна мае права біць па тэрыторыі Беларусі па ваеннай інфраструктуры, але зараз такі сцэнар вы лічыце таксама верагодным? Він більш ніж вирогідний, тому що Україна наносила удари по території Білорусі.
Нам достатньо згадати ситуацію 22-го року з аеропортом Зябровка, де було знищено декілька одиниць бойової техніки. Нам достатньо згадати ситуацію з літаком А-50, який був знищений на території Білорусі. І там був ще один теж інцидент, до якого може бути причасна Ну так, але гэта українська была армія. диверсійная праца. Скажімо так, Зябровка – це не диверсійна робота. З моменту там ударів по території Білорусі там пішла деескалація, там щось стало відбуватися для того, щоб не летіло нічого з території Білорусі більше, бо всі розуміли, що якщо це не буде зупинено, ці удари, то подальші удари будуть більш мощними і більш вразливими для білоруської економіки і для подальшого розвитку Білорусі. А як вы лічыце, што павінна здарыцца, каб украінскае кіраўніцтва прыняло такое рашэнне, бо захад жа не дазваляе? Історія з Білоруссю – це не про дозвіл Заходу і не дозвіл. Я повторююсь, Україна наносила удари по білоруській території. Питання заключається в тому, що поки що це воля українського уряду не робити ворогів з білоруського народу. Але ж якщо ступінь загрози з території Білорусі буде підвищуватися, то це і стане тою причиною, по якою буде порушено це право. І тут питання до Лукашенка, до його там чиновників, які роблять доклади йому, і до білоруського народу, який повинен на цих виборах, недовиборах, як хоча б поставити питання своєї безпеки і гарантії від Лукашенка, що на його території, на території Білорусі не буде зібрано ніяких крупних військових угруповань для того, щоб повторити або спробувати повторити 2022 рік. І ось це, я думаю, білоруський народ вимагати від Лукашенка в змозі. І це буде тим маркером, який буде утримувати і в подальшому українців від того, щоб відпрацювати, скажімо так, білоруський напрямок превентивно для захисту своєї незалежності, забезпечення своєї безпеки. Білорусь втрачає або свою державність, тому що Конституція Білорусі була просто розтоптана російськими військами, і ніхто з політичного керівництва, з політичної еліти Білорусі так і не надав ані правової, ані політичної оцінки цьому факту. І саме тому ми вважаємо, що Білорусь несе відповідальність як держава за акції агресії. Рацыя. Нельга не заўважыць геапалітычныя, напэўна, да, змены. У Амерыцы Дональд Трамп будзе 47-м прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, ужо ёсць нейкія, нават не нейкія, багатыя інфармацыю, так, адносна Украіны, адносна будучай палітыкі Дональда Трампа да Украіны. Гэта актыўна зараз абмяркоўваецца ва Ўкраіне? Україна знаходиться в стані війни, активної фази цієї війни. І для людей, які воюють і які бороняють державні кордони, да, і територію України, ситуація не змінюється. Українці готові продовжувати цю боротьбу, не зважаючи на ту політику, яку по відношенню до України обере Дональд Трамп. Ми вважаємо, що навіть якщо Сполучені Штати відмовляться від якоїсь допомоги Україні, то ми все це зможемо компенсувати
за рахунок наших європейських партнерів, які усвідомлюють ступінь загрози для всього континенту з території Росії. Ну так, але які гэта можа быць сцэнарый? Вы кажаце пра тое, што ЗША Дональд Трамп можа ўвогуле спыніць падтрымку Украіны, і я, дарэчы, чытаў, што сярод вайскоўцаў ёсць такія хваляванні, што можа гэта адбыцца. Вось якія тут вы сцэнарыі зараз бачыце? Вядома справа, што да інаўгурацыі, напэўна, будуць толькі размовы, а потым ён жа абяцаў, што вырашыць усе праблемы літаральна за 3 дні скончыць вайну. Скажімо так, за весь період війни в Україні ми звикли жити в теперішньому часі, тут і зараз. Саме тому говорити про якісь прогнози, про те, як воно буде, немає сенсу. Воно буде так, як буде складатися ситуація в Україні на полі бою, і так, як буде працювати українська дипломатія. І саме це визначить той шлях, який буде обраний. Ми можемо зараз сказати, вже там на столі у Трампа лежить як мінімум там 3 плани миру в Україні. Кажуць пра 2 планы, і сярод гэтых планаў замарозку ўвогуле канфлікта, стварэнне буфернай зоны, у якой нібыта будуць не амерыканскія, але брытанскія і еўрапейскія салдаты. І гэта буферная зона мае быць на тых тэрыторыях, якія нібыта захапіў Владзімір Пуцін, але, напэўна, Владзімір Пуцін не захоча іх аддаць нейкім там салдатам еўрапейскім. Це так, але ж сьогодні вже була заява Путіна з готовністю до перемовин, але ж лише в форматі Стамбульської угоди, яка не є і не розглядається Україною як базовий формат для початку наших перемовин. Тому що все ж таки у України залишається ключова мета цієї війни – це повернення своїх територій 91-го року в міжнародно визнаних кордонах. Всі сценарії залежать від позиції України. І яка буде ця позиція, такими буде цей сценар. І ці сценарії, так чи інакше, не можуть бути, не враховувати волю українського народу. Тому що жоден з них не спрацює, якщо український народ не сприйме цих сценаріїв. Да Беларусі хацеў бы, каб мы паглядзелі таксама на Беларусі. Відавочна ж, вы ведаеце, дайшла да вас таксама інфармацыя, што там зараз рыхтуюцца прэзідэнцкія выбары, такія яны трошачкі прыспешаныя, гэтыя прэзідэнцкія выбары. Як вы бачыце, ці могуць быць нейкія цікавыя павароты вось у сувязі з гэтымі так званымі выбарамі? Там жа такая асаблівасць, што вучэнне Захад-2025 таксама прыкладна на тыя ж самыя даты, таксама з расейцамі яны прыдумалі. Ці гэта можа быць зноўку такой нейкай маскіроўкай канцэнтрацыі расійскіх сілаў таксама на тэрыторыі Беларусі? Таксама памятаем, што нібыта ядерная зброя таксама ёсць на тэрыторыі Беларусі. Ну, скажімо так, ми не очікуємо від Білорусі якихось радикальних змін на протязі цієї умовної кампанії. Да? Тобто Лукашенко буде знов призначений самопризначеним там президентом, всі ЗМІ покажуть, що він там переміг, і все буде розвиватися так, як це йде. Питання в тому, чи стане перемога Лукашенка, підведе черту під боротьбою білоруського народу за свою незалежність і за контроль над своєю державою, і відновлення конституційного ладу демократичного в Білорусі. Питання в цьому. І якщо цього не, а ми знаємо, що цього точно не відбудеться на цих виборах, то для Лукашенко нічого не зміниться. І ситуація для Білорусі не залежить сьогодні від ситуації в Україні. Тобто, якщо конфлікт в Україні буде замороженим, ситуація в Білорусі
навряд чи зміниться, і ми це чітко розуміємо. Якщо білоруський народ обере терпіння Лукашенка заради там свого благополуччя, ну це буде вибір у білоруського народу. Якщо білоруський народ обере якийсь супротив, форму цього супротиву, то зовнішній світ він буде завжди на боці білоруського народу. Які ви сцэнарый бачыце тут? Сцэнар супраціву ці сцэнар таго, што пагаджаюцца беларусы з Лукашенком? Те, що відбувається наразі сьогодні в Білорусі, ми вважаємо, що білоруси погодяться на існування Лукашенка ще один термін. Але ж для нас питання в тому, що будуть робити білоруси, коли не стане Лукашенка. Яким чином буде розвиватися ситуація в білоруському, скажімо так, суспільстві в умовах відсутності Лукашенка. То есть, атрымліваецца, вы прагназуеце, што ўсё будзе так роўненька, як зараз ёсць, да таго часу, калі не стане Александра Лукашэнкі. Толькі гэта можа. Калі не стане Александр Лукашэнкі. На сьогодні я не бачу, скажімо так, якихось радикальних таких змін і бажання таких радикальних змін ані з боку білоруської спільноти, ані з боку режиму Лукашенка. На жаль, у Лукашенка немає можливості йти в якісь інші боки. Він хоче, щоб інші боки визнавали цю можливість його походу. Але ж нічого робити і зробити для того, щоб піти цей бік, саме піти, а не заявити і говорити про те, що вони там є прихильниками демократії, прихильниками європейських або інших цінностей. Лукашенко немає, і їх не буде, він не спроможний на це. Зробити ці шаги, кроки, тому що навіть з точки зору його позиціонування як донору безпеки в регіоні, проведення масових військових навчань в умовах гарячого конфлікту між Україною і Росією там в 22-му році і зараз це і є той маркер, по якому ми оцінюємо спроможність білоруського режиму на якісь кроки в бік від російських, скажімо так, російського впливу або ж в бік від російських цілей в регіоні. Спадар Дмітрый, вось напрыканцы літаральна хачу пачуць ад вас нейкі аптымальны, а можа аптымістычны варыянт будучыні для Беларусі ды Украіны, які можа быць на вашу думку. Ну тут як бы фактор можна і Еўропу закрануць, якая не праявіла сваю рашучасць, неяк не дапамагла. Ну вядома справа, што Беларусь Украіне, афіцыйная Беларусь, то афіцыйны Менск ніяк не дапамагае. Вось як бы вы бачылі нейкі такі варыянт, аптымальны варыянт? Для нас оптимальним варіантом розвитку ситуації в Білорусі це було б розпочати діалог між білоруськими демократичними силами і Мінськом про повернення демократичних процедур на територію Білорусі і відновлення білоруської демократії в кордонах самої Білорусі. Тобто, щоб не відтворювалось дві Білорусі, три Білорусі з різними настроями, да, там, і з різними баченнями повернення в Білорусь. Хтось бачить це демократичним шляхом, поки там помре Лукашенко, хтось бачить це шляхом військового вторгнення або ж військових операцій, силових операцій. Тому якби, це питання білоруського народу. І сценарій позитивний буде формуватися виключно на бажанні і на волі білоруського народу. Яку волю і який сценар він обере, той сценар і буде реалізований, і ми все одно підтримуємо його, тому що для нас Білорусь
чи це частина нашої безпекової політики і нашого безпекового середовища. Ну і таксама суседзі. Між іншым, пра гэта кажа наш госць, украінскі сацыёлог ды аналітык Дмітрый Грымакоў. Дзякую вам вялікі. Радыёрацыя. Завяршаем наш эфір.